Електронні лікарняні. Усі медустанови України повністю перейдуть на них з 1 вересня, а доти видаватимуть паперові. Розробники інновації кажуть, роботодавці позбудуться паперової тяганини з пенсійним фондом і фондом соцстрахування. А людям не доведеться більше бігати до медустанов, закривати лікарняні. Більше про нововведення у сюжеті. Дворічна Оленка та восьмирічна Ангеліна хворіють по черзі, каже їхня мати Ольга Мурашевська. Відтак періодично змушена брати лікарняні. Про електронні листки непрацездатності чула, говорить, їй подобається ця ідея. Адже не треба буде бігати кабінетами, запечатками та підписами. Мені взагалі устраивається ця електронна. Нам, як молодежі, то, в принципі, дуже удобно. Все просто. Аліна Міянович зізнається, на лікарняних щодва місяці, бо дитина хворіє. Тож на є лікарняний чекає з нетерпінням. Ну, от у мене як маленький ребенок, тому мені приходиться брати, так як, ну, я працюю. Тому, ну, не таскати з собою ребенка, це буде дуже удобно. У центрі первинної меддопомоги Кам'янського номер 1 є лікарняні почнуть видавати з 1 липня. Бо лікарі там вже до цього готові. Пройшли онлайн-навчання і отримали відповідні сертифікати. Нововведення схвалюють. Буває, що врач десь не розписався, або десь печать не поставив, або неправильно написав названня підприємства, на якому працює пацієнт. І людям приходиться і в связи з цими ошибками повертатися повторно в ці медичні учреждения, в Київ, Дніпропетровськ, якщо там неправильно оформлен больничний лист. Коли будуть електронні больничні листи, це все технічно буде уходити. Порвали діти, загубили у маршрутці. Сумних історій з папірцями лікарняними безліч, говорить сімейна лікарка Олена Мельникова. Понад десятиліття вона лікарює у Кам'янському. Каже, восени та взимку їй доводиться оформлювати приблизно сотню лікарняних щомісяця. Певна, з електронними документами працюватиметься і легше, і швидше. Если раньше возникали вопросы с тем, что больной не знает правильного названия своего предприятия, на котором он работает, то сейчас это будет автоматизировано, и больной не будет на многие вопросы, те, которые его не касались, он не будет касаться. Он будет приходить, просто получать медицинскую помощь. Щойно сімейний лікар оформить електронний листок непрацездатності, пацієнту приходитиме СМС-повідомлення. Пацієнту не потрібно йти до лікаря, щоб забрати, закрити цей паперовий лікарняний, як було раніше. Електронний лікарняний закривається автоматично, якщо у визначений термін пацієнт одужав. Наприклад, лікар визначив, що хвороба буде тривати 5 днів. Через 5 днів пацієнт зателефонував лікарю, все добре, і автоматично закривається цей період непрацездатності. Електронний листок непрацездатності буде доступний роботодавцю на веб-порталі Пенсійного фонду. Всім роботодавцям і всім застрахованим особам необхідно застрахуватися на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду і обов'язково мати електронний кваліфікаційний підпис. Нараховувати виплати за лікарняни будуть протягом 10 днів. Їхній розмір не зміниться – від 50 до 100% середнього доходу, у залежності від страхового стажу. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».